Павло Володимирович Гудімов народився 12 жовтня 1973 року у Львові. Музикант, колекціонер мистецтва, засновник культурного холдингу «Гудімов Артпроект». Колишній гітарист гурту «Океан Ельзи», лідер власного гурту «Гудімов», куратор міжнародних мистецьких проєктів, за освітою – ландшафтний архітектор. Себе називає садівником і переконує, що між результатом і процесом завжди вибирає процес. Вітаю всіх глядачів 9 каналу. Це проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні в мене гість, якого особисто я дуже поважаю. І пропоную вам розділити цю повагу з нами. Це Павло Гудімов. Додаткових рекомендацій, я так думаю, не потребує. Доброго дня. Доброго дня. Павло, якщо забити в пошукову систему Павло Гудімов, перш за все, вийде інформація про вашу музичну діяльність. І, як правило, це інформація про ваш розрив з «Океаном Ельзи». Вас це не дратує? Мене взагалі не дратує це. Взагалі цікава історія. Якщо казати про події, які відбувалися в грудні 2013 року і влітку 2014 року, 20-ліття групи і виступ на Майдані, ми ще раз довели, що старий склад «Океану Ельзи», його називають золотий, класичний і так далі, не є ворогами взагалі. Може, ми не є друзями, але ми є такими, знаєте, родичами, близькими людьми. Ми провели разом з Денисом і Юрою, ми, наприклад, працювали 13 років разом. Ми реалізували свою мрію і пішли далі робити свої мрії, ті, які ми не змогли реалізувати в групі. Ну, більше того, в житті ми далеко не з усіма родичами спілкуємося дуже тісно і звісно, кожного дня. Звісно. Хтось далеко, але ми знаємо, що вони є. Родичі, з якими я бачуся дійсно дуже рідко, але якщо казати про «Океан Ельзи» і про мою, скажімо, кар'єру музичну, вона дала мені дуже важливий старт. Вона дала мені особистий зріст і певні фінансові можливості, певні публічні можливості, які я далі реалізовую. Звісно, багато хто не знає вже про мою музичну кар'єру, тому що пройшло вже майже 10 років, скільки, 9 років, да, з того, як я пішов з гурту. Я займаюся іншим планом проєктами, але музична моя діяльність, знаєте, зараз вона на паузі, але це не значить, що колись мені не захочеться знову там активно більше займатися. Да. Є пісні, які записані навіть, але навіть ще не видані. І час від часу я їх там даю на радіостанції, викладаю в інтернет. Але я, чесно скажу, от той драйв, той рок-н-рол, який був там в 90-ті в музиці, зараз він є у візуальному мистецтві. Я переключився трошки на іншу галузь, яка мені, здається, більш драйвовою, власне. Я думаю, що це ваша ілюзія, що мало хто знає про вашу музичну діяльність, тому що все одно перша асоціація, якщо скаже Гудімов, скажуть: о, «Океан Ельзи» або музика. Як би вам хотілося, щоб виникало у людини в пам'яті при слові Гудімов? От чесно, вам, як особистості. Я ніколи не думав про це, і я давно заплутався, якщо говорити про те, як себе репрезентувати. Позиціонувати, так. Да. Ну, все одно люди схильні до якихось номінацій, да, їм хочеться це називати, їм хочеться визначати садовник. Стиль. Звіть мені, просто садовник. Я, садовник? Звісно, я завжди, моя мрія – це кожен ранок підрізати троянди. Була така считалочка дитяча гра: «Я садовником родился, не на шутку розсердился, все цвіти мені надоели, кроме…» Єлі. Тому що в Риму. Так, я, в принципі, за свої, знаєте, є люди, які запрограмовані. Є воїни, є садовники, є будівельники, є ще які там типи жиє в нас. Ну, як в мурах, знаєте. Ну, то, власне, я все-таки садовник. Я отримую задоволення від процесу, я постійно контактую з природою, і це вам, як в метафоричному плані, так і в персональному. Вам подобається сам процес чи результат? Тому що для садівника завжди важливо, щоб воно росло, цвіло, буяло і плодоносило. Тобто все-таки до результату хочеться дійти. Я наприклад, такий садовник, і мені треба результат. Ви собі не уявляєте, наскільки я холодний до результату. Ви собі просто не уявляєте. Я... Багато хто з моїх близьких дуже сварить мене за те.
за те, що я навіть не фіксую якісь там певні досягнення. Інший би на твоєму місці там сфотографував би, там щось зробив би, книгу видав. Для мене важливий процес. Я взагалі, мистецтво для мене так само є, ну, культура, це є процес. І якщо казати про, він досяг якогось результату, він став таким-то, мені все одно. Мені все одно всі нагороди в світі. Ні, ну фіксувати можна по-різному. Можна фіксувати задоволенням, що ось ця квітка нарешті розквітла, та? В тих умовах складних, в яких вона не повинна була так квітнути. І неважливо, чи дали вам за це якусь медаль, чи ні. Для себе результат. От я ж кажу, і внутрішню навіть. І внутрішню. Тобто поливати, окучувати. Мені важливо бути в процесі, в тому числі в культурному процесі. Мені не важливо бачити закінчений результат. Тим більше я знаю, що в культурі немає фіналу, немає закінченого результату. Ти береш певний фрагмент, працюєш з ним, а далі ти або передаєш естафету, або ти тупік. Але ж ви рекордсмен книги Гіннеса, ви про це пам'ятаєте? Мені все одно. А ви пам'ятаєте той процес, за який ви отримали звісно, цей рекорд? Мене, я ж не кажу, що я не маю пам'яті. Я кажу, що я холодний до результату, але я, до речі, дуже рідко зізнаюся в таких речах. І, напевно, це перше інтерв'ю, коли мене запитують про це. В більшості починається все з рецептів успіху і так далі. Тобто, і слово «успіх» для мене взагалі його не існує. Просто його немає. Є досягнення, а успіху немає. Це якась так само абстрактна одиниця. Люди вважають, що це успіх, а можливо, це трагедія у людини. Цей успіх. Як це на нього навісили бірку, там успішний, а він нещасний. І будь любезен соответствувати. Так. Угу. Всі люди там жаліють когось, а він щасливий. Йому так подобається, так. Да. Ти кажеш, Боже, в тебе рвані джинси. Ти, да. Да, ти не маєш грошей, щоб нагодувати там родину, а вони всі щасливі. Ну, тому я і спитала, чи, да. Чи не дратує вас у той ярлик, тому що є актори однієї ролі, наприклад, кажуть, що там Тихонов ненавидів свого Штірліца, так, або там хтось інший там ненавидів свою роль, хоча він розумів, що вона дала йому просування вперед, але вона і закрила для нього певні двері, тому що тіпаш, він... Так, у акторів це амплуа називається. Він губить, да, так, це амплуа. Напевно, мені легше. Я сам вибираю собі амплуа, я стараюся позбуватися від того клейма, який може поставити соціум. І іноді я достатньо глухий до соціуму. Всі часи я був інтегрований в процес життя, звичайний процес життя. Я ходжу по вулицях, їжджу в метро, я спілкуюся з усіма, чи на базарі, чи там, чи в галереї. І мені легко. Я незалежний в тому. Впізнають на базарі? Якого впізнають? Наприклад, останні дві поїздки у Дніпропетровськ поїздом, да? Так буває, що в купе завжди є так звані попутчики, які впізнають, або їм просто цікаво поспілкуватися. Ну, два рази мене вже... Або впізнають та приймають за іншого. Ну, рідко є таке. Реально, я не знаю чому. Але два рази вже моїх останніх приїздів в Дніпропетровськ якраз всі впізнають за галерейною діяльністю і кажуть, так, ми знаємо у вас арт-центр, ми дуже, да, дуже хочемо прийти. І люди, які їдуть зі мною в купе і приходять потім на виставки, продовжують спілкування, виявляються досить цікавими особистостями, чи в бізнесі, чи в соціальних проєктах, чи в мистецтві. І тому я вважаю, людина сама винна, якщо вона затискає себе в певні стандарти, рамки, амплуа і так далі. Якщо Тихонов там, як кажуть, не зміг вийти внутрішньо з того амплуа Штірліца, ну, то його проблема. То ви вільна людина? Повністю. Ви таки народився, чи ви цього досягли, як вам здається? Напевно, тому що я не ходив в дитячий садочок. Я теж не ходила. Ну, бачите, Оля. Два садівника. І моя Олечка, донечка, зараз дуже плаче, коли її там відправляють. Вона два дні походила в садик, і вона не хоче. То всьому винен садочок? Але ж слово садочок, садівник. Чому дисонанс? Але це не той садочок. В неї є свій сад, де вона почувається вільно.
А є дитячий садочок, які нав'язують певні там соціальні правила гри. Але це, мабуть, все-таки ваш рецепт, тому що зараз люди послухають і кажуть, ага, щоб бути вільним, треба не ходити в садочок. Комусь може, а це не рецепт, це я просто жартую. Може, якраз і треба. Можливо, комусь для того, щоб бути вільним, треба сидіти, робити садочок або ходити в садочок. Але, розумієте, вільна людина – це є незапрограмований процес. Є таке поняття, як щасливий народжується або вільний народжується. Мій один з найулюбленіших художників, до речі, виставка якого нещодавно була в Дніпропетровській галереї, Андрій Сагайдаковський, показав 2 роки тому. Діду. Діду його знає. Всі називають його діду. Це щаслива людина. Вчора, до речі, він був в Києві, ми з ним сиділи годинку, спілкувалися. Це є повністю щаслива людина, яка на собі не відчуває той соціальний тиск, якусь там непотрібну відповідальність. Він живе так, як він хоче. Так, і він написав роботу. Він пише на килимках. Замість полотна він вирішив, що він хоче використовувати килимки. І він так і робить. І він зробив роботу. Тавтологія така, да? Він написав роботу, яка називається просто «Завтра будемо щасливі». Фрагмент такої скелі, море. І написано «Завтра будемо щасливі» трафаретом таким. Агітаційним. І він дуже гарно розказував про цю роботу, що більшість його друзів, вони оцей процес щастя вони відкладають на завтра. Вони кажуть, ну, завтра вже там наступного разу, наступного року потрібно вже бути, буду вільним, буду щасливим, буду багатим, буду щедрим і так далі. Він каже, ну, що, оце їх рецепт. Завтра будемо щасливі. Ми блокуємо собі взагалі життя такими формулами, мені здається. Я думаю, що це не просто так. Ми отримали якусь підказку, прочитали книжку, де написано, що людина там, з такого дня він захотів стати щасливим. Що він для того робить? Знову ж таки, стереотипи. І я думаю, що... І коли цього не відбувається, а як правило, то є крах ілюзій. А як правило, це приводить до певного, тобто, або ти з самого початку запрограмований на... Обмануті очікування. На те, щоб бути вільним, бути щасливим, бути щедрим. Часто кажемо, ну, сьогодні просто не мій день, да? Або це не моя країна, я не там народився, так, не так, в той так, вік, не моя так. війна. Ну, так от просто ми собі якось такі отмазки ліпимо, як то кажуть молодь, так? Я думаю, людина так створена, що вона достатньо примітивна. І як хижак, і як савець. Достатньо примітивно. Якщо ми кажемо про те, що ми не зробили і нам потрібно створити для себе якесь соціальне там поле, то, ну, звісно, починається та внутрішня брехня. Ну, хто? Ну... Давайте до «Я галереї» перейдемо. Давайте. Є такий один із типів менеджменту, коли бренд просувається через особу шефа, так? Так. Мені здається, ви так і робите. Тому що є «Я дизайн», є «Гудімов арт-проект», так? Тобто впізнаване ім'я, через нього ви просуваєте себе чи ви просуваєте мистецтво. І такий егоцентризм певний. Я галерея. Так? Да. Чому тут, я галерея? Тут є така правда. Історія дуже проста. Достатньо давно, років 15 тому, я вирішив, в мене був вільний час. Його було небагато, але був вільний час, який мені дуже хотілося нарешті заповнити моєю ще однією мрією. Я людина, яка з самого народження існувала в естетичному середовищі. Мій дідо – архітектор. Бабця – акторка, бухгалтер. Тобто вона аматорська акторка була, вона театралка до останнього, до міску костей, як то кажуть. Мама – інженер-будівельник, дизайнер. Текстильний дизайнер, фантастичний модельєр і так далі. І от в цьому середовищі з купою знайомих музикантів, художників, там, ну, і не тільки творчих, да? Тобто просто дуже цікавих людей. Я існував, я формувався. Тому в мене не було вибору. Мені потрібно було, крім музичних проєктів, а музика що це таке? Музика – це певний прояв молодості, який ще пов'язаний з природніми процесами, статевим визріванням, з бажанням подобатись і формувати себе. «Грай гармон» називається. «Грай гармон», так. Да. І рок-музика – це один з прикладів того, що ти стаєш
ти стоїш на сцені, ти є такий собі самець, такий, да, і навколо є дівчата. Царь гори. Ну так, ну знов певний егоцентризм і накопичена енергія, яку треба віддати. Звісно, звісно. Вивільнити. Як кажуть, репрезентація. І треба бути чесним і зізнаватися, що воно спонукає. Крім того, що тобі музика подобається, ти ще й переслідуєш певні цілі подобатись. І публічні якісь там вже заяви можна робити. І дуже гарно свого часу такий режисер Володимир Зайковський сказав фразу, коли знімав перші два кліпи «Океану Ельзи» «Long Time Ago», і вона підійшла до вікна. Це два перших кліпи, які є такими раритетними, їх десь ще можна в інтернеті побачити. Але це було 94-й, мені здається, рік. Скільки це? Це 16, да, років чи скільки? Багато. Це 24-й чи 95-й рік. І він сказав фразу, яку я запам'ятав на все життя. Він на той момент йому було вже так років 50. І він сказав: талант – це молодість. Талант – це молодість, запам'ятається це хлопці. І він просто без грошей, молодим хлопцям, без всяких грошей, зняв два кліпи. Змонтував їх. Це такий довгий процес. Тоді це ВХС-ки були. Ну, можна собі уявити, як це було важко робити. Не було ніяких комп'ютерів, нічого. І на той момент ця фраза для мене була нібито комплімент молодості якийсь. Талант – це молодість. А потім я її розклав на дві частини. Перша частина – дійсно, певний ресурс дає фізична молодість. Певний ресурс таланту. І особливо, якщо казати про музичний талант, ми можемо згадати всі приклади. В тому числі ми згадували сьогодні «Клуб 27». Угу. Ті, хто в 27 вже пішов в життя. Хендрікс, Курт Кобейн і так далі. Тобто, які реалізувалися практично повністю, коли вони ще були зовсім молодими. А молодість у нас офіційно до 35 років. А далі талант – це молодість. Це зворотній бік тої фрази. Якщо це ти молодість можеш протягнути далі через все життя, то це теж талант. Це великий талант. Але він вже подвійний. Тобто, ти користуєшся тою молодістю. І коли я згадую наступний, хочу привести ще один життєвий приклад. До речі, людина, велика людина, яка народилася в Дніпропетровській області, тут вчилася і, напевно, багато взяла від цієї землі. Це Микола Малишко. Скульптор, художник, легенда українського сучасного мистецтва. До речі, у вересні буде його проєкт в Я-галереї і в художньому музеї в Дніпропетровську. Ця людина, яка має 77 років, людина, яка перенесла дуже важку операцію на серце. Але він повністю зберіг свою молодість. В нього очі, як у дитини. Він згорається ідеями, він реагує на все. Він так сприймає сучасне, навіть радикальне сучасне мистецтво, як більшість молодих людей каже, ну це не моє, я цього не розумію. Да? В нього немає. Немає от ніяких кордонів. Тобто оце, молодість це відкритість, так? Так. Певна. Фізично, до... з фізично він, да, він має 77 років, але він молодий. І з ним ти навіть розмовляєш, як з молодою людиною, але молодою, мудрою. Тому... Ну, тобто це і в той випадок, як ми знаємо цю формулу. Якщо б молодість знала, якщо б старість могла. Да? Тобто треба правильно. І ще можна... зберігати фізичний стан так, щоб старість могла, бо молодість вже знає. І фізичний, і саме головне – голову треба берегти. Голову. І згадаю я фразу ще одного не молодого, але дуже видатного рокера Кіта Річардса, який, коли його спитали про вік, він скаже, ну що таке вік? Вік мені нагадує лінійку. Просто у кожного є початок і кінець. Є то життя, да? Але ті рисочки, ділення, вони в кожного свої. Ми не старі, ми просто давно живемо. Я так це називаю, як правило. Так. Як можна пояснити той феномен, що... Я, до речі, був на концерті Rolling Stones, коли їм вже було під 70. Пощастило мені в Лондоні побувати на їх концерті. Я скажу, це єдиний приклад, коли я досидів до кінця, і мені було дуже драйвово. Тому що всі концерти, які там Deep Purple чи Назарет, які приїздили там до Києва і так далі, мені, чи Елтон Джон, я старався, чи Пол Маккартні, я старався піти швидше з тих концертів. Це страшне. Вони примушують себе бути на сцені. А тобто, особливо Елтон Джон, це вже так штучно, важко було. Трошки штучно. В нього не виходить. Йому погано з того всього, але він, може він більше нічого не вміє, чи йому потрібно це, чи він хоче довести. А у Rolling Stones це так природньо, вони такі круті.
Я теж прихильниця Rolling Stones, але я прихильниця Дніпропетровська, мабуть, більше. Як ви наважилися привезти я галерею саме в Дніпропетровськ, бо про нього слава така ходить, що він дуже важке місто. Дуже закрите, дуже консервативне, дуже таке глухе до сприйняття contemporary art, наприклад, так? Важке на підйом. А Годімов зробив тут я галерею. Ну це просто був якийсь прорив. А ви знаєте, є... Хоча я так не думаю насправді, але... Ви так не думаєте, але так говорите. Але ну, я знаю, чому так говорять люди, які народилися в певному середовищі і просто мало знають Дніпропетровськ. Треба, знаєте, я кажу, нужно знати міста. От, власне, нужно знати міста і нужно знати людей. І як на мене, я маю досвід роботи з усією країною. Навіть з тої частини країни, яка зараз анексована, чи знаходиться на тимчасово окупованих територіях, постійно відкриваються. Якщо казати про філіали галереї, вони є тільки в Києві і Дніпропетровську. Але ми постійно співпрацюємо з всією країною, яка потребує нашого сучасного мистецтва. Ну, тобто, важке місто Дніпропетровськ. І я вам скажу, що Дніпропетровськ, ну, воно найлегше в роботі. Це перше. Воно має дуже вдячну і масову аудиторію. О, я щаслива, що наші глядачі це чують. Я деякі. Вам скажу, що деякі події в нас просто повний ступор, тому що нам іноді приходиться повторювати лекції, тому що прийшло 300 людей, які хочуть послухати лекцію. Яку читає там, наприклад, Олена Годенко-Наконечна. Спеціальний курс історії сучасного мистецтва і персоналій сучасного мистецтва. Або на відкриття може там прийти там, 400 людей. І саме приміщення навіть не витримує це навантаження. І я вам скажу, багато є прикладів. Наприклад, коли Алівтіна Кахідзе проводила тут музичі Christmas Art Fair. Ярмарок різдвяний, концептуальний, дуже цікавий. Тут черги стояли. Так, нам тоді здалося, що він дуже швидко закінчився і не всі встигли. Це правда. Не всі встигли, але це було щось фантастичне. Тобто, те, що, в принципі, Дніпропетровськ не був збалуваний такими проектами, це зіграло свою позитивну роль, так? Я бачу, що зараз у Дніпропетровську все в порядку і завжди потрібні з'являтися нові міста, які дають нову енергію, і місто є молодим в порівнянні з Львовом і Києвом. Дніпропетровську дуже повезло. Я завжди кажу, що ну а як стався? Да? Історично. Багато хто не знає, чому так сталося, що я галерея відкрилася у Дніпропетровську. Є у вас така людина. Людина непроста. Він, перш за все, колекціонер, великий шанувальник мистецтва. Тепер він вже співавтор інституції Павло Мартинов. І він запропонував, приїхав до мене, просто так от запропонував зустріч. І досить аргументовано запропонував відкрити у Києві інституцію спільну, тому що він слідкує це за всіма. Це була його ініціатива, перш за все. Так, це була його ініціатива. Зустрілися два Павла. Так, зустрілися два Павла. За вашим визначенням, він дитина? Ну, він молодий, тобто? Так, він, звісно. Він молодий. Ну, мабуть, молодий. Це зіграло свою. Ну, тут треба розуміти. По-перше, виявляється, що так буває, що люди зустрічаються зовсім з різних контекстів, да, в одному місці, виявляється, їх цікавлять дуже спільні теми. І вони починають один у одного брати ці теми, розкривати. Тобто в мистецькому середовищі і в середовищі творчому завжди важливо ще мати такого наставника. І от в якомусь сенсі він для мене наставник, в якомусь сенсі я для нього наставник. І ми здумали цілу низку проєктів, дуже нетрадиційних для мистецького середовища, які, я маю надію, ми покажемо в Дніпропетровську, які трошки розкриють от той зв'язок, як один там колекціонер, куратор впливає на іншого, і як що з цього виходить. Коли ви про це говорите, ви навіть приходите на шепіт, це якась така магія відбувається, такі секрети, це, закулісся. Таке закулісся, ну, це дуже рідкісний тип проєктів, дуже інтимний такий проєкт, але це важливо. І як на мене, якби в кожному місці, великому чи невеликому України була от така людина, такий подвіжник, як Мартинов, повірте мені, ми жили би взагалі в іншій країні. Ми жили би, нам не треба було говорити про євроінтеграцію, ми жили би в європейській країні з європейською системою цінностей, з культурою. От ще одна тема з просвітництвом у сучасному мистецтві, тому що мистецтво, чому деякі люди бояться сучасне мистецтво? Стереотипно вони його бояться, тому що не знають. А все просто, ключик знайди і все.
І ти відкриєш, ти будеш розбиратися, ти будеш спеціалістом. З вашою професією ви, в принципі, можете жити де завгодно. В будь-якій країні. Але ви живете в Україні. Так. Це принципово? Чи не пропонують? Чи нема варіантів? Чи ви думали про те, щоб жити в іншому місці? Минулого року я був співкуратором одного проєкту у Франції, в Тулузі. Дуже цікавий фестиваль, міжнародний фестиваль сучасного мистецтва. Один з найбільших, до речі, у Франції, в Тулузі, не у Парижі. І багато спілкувався з кураторами, з директорами інституцій і так далі. І друга фраза була: «А ну ви живете у Франції?» Я кажу: «Ні, я живу в Україні». Потім ще спілкуємося: «Ну, але ж ви живете у Франції?» Я кажу: «Ні, я живу в Україні». Він каже: «А звідки ви знаєте? Звідки ви на тих виставках були? Я не був на тій виставці, ви там були в Парижі. Де тому ви?» Що я живу в Україні. Так я кажу: «Ну, тому що я їжджу, приїжджаю на виставки, я щорічно маю певний графік відвідування там міст, я закладаю в це певні гроші, які це освіта. Я приїжджаю, я ділюся певною інформацією, я контролюю тенденції і так далі». Вони кажуть: «Ну, як цікаво. Як цікаво, тобто в Україні є такі люди, які, да, ну, а ви не хотіли б там жити у Франції?» Я кажу: «Я можу собі дозволити поїхати у Францію і взяти всю ту інформацію, яку мені потрібно. Але в Україні є великий плюс, на відміну від вас. В Україні повно роботи. Я вибираю свою батьківщину, тому що там повно роботи. Це моє місце». Але ж війна. І з мистецтвом складніше, мені здається, чи ні? Чи я помиляюся? Хвилиночку, війна завжди провокує все-таки культурний процес, підсилення. Давайте я вам такий доказ розкажу. Ну, цей доказ для мене є дуже важливий і він підтверджує ту теорію, про яку ми з вами говоримо. У мистецькому арсеналі проходить книжковий арсенал. Так. Найбільш поважний такий саміт, де представлено сучасне мистецтво, сучасна музика, сучасна література і книга, і величезна кількість освітніх програм. Цього року по відвідуванню книжковий арсенал побив всі рекорди відвідування взагалі, які тільки можливі в Україні. Черги були кілометрові. Навіть в п'ятницю, в робочий день, я зранку в п'ятницю мав цілу колекційну програму, там виступав на якихось презентаціях і так далі. Були десятки тисяч людей в п'ятницю. Я вже не кажу про суботу, неділю. Тобто, минулого року ще так не було. Цього року всі взялися і розуміють, що війна. Я впевнена, що зараз нас слухають люди, які думають, слухаючи вас, що ви живете в різних Українах. Тому що я дуже часто чую, що нічого доброго в культурній сфері не відбувається і цього нема. Треба знати місця. Нерівна. Треба знати місця. Правильно, але ви праві. В нас Україна ще дуже нерівна. Якщо ми будемо говорити про Європу, де, я завжди кажу, це Європа як бутерброд. Взяли мастило і розмазали акуратно масло по всьому хлібцю і їдять його. Тобто це масло, це є та культура, да? Тому що навіть в маленьких містечках ми бачимо дуже гарні музеї, прецеденти, коли новий Лувр, наприклад, відкрився в маленькому містечку Ленс, 200 кілометрів від Парижа. Але цей Лувр – це є величезна махіна, яка створить всю інфраструктуру навколо. Чому вони так зробили? Логічно, чому. Тому що вони хочуть оце рівномірність, не тільки Париж, да, а Франція, рівномірність, вони хочуть показати всіма процесами, в тому числі і музейні. Тобто процеси. Нема такого столичного снобізму, що хочете мати культури, їдьте тільки до столиці, ну, це да, ж східний синдром, і підтягуйтесь. Ну, так. Да, коли в столиці все сконцентровано. Я в Україні є шанс. Угу. Не тільки столиця, якби в нас, можливо, і одна. Я нічого не хочу сказати, хоча було декілька. Да, якщо історію згадувати. Але в нас є Львів, в нас є Одеса, в нас є Дніпропетровськ, в нас є Харків, які явно мають амбіції культурні. І повірте мені, кожне з перерахованих міст і менші міста, які так само мають свої амбіції, Тернопіль, Чернівці, Суми і так далі, да? Вони хочуть зробити свій внесок в культурне поле. І коли з'являться такі, як Мартинов в тих містах, які захочуть чи якусь ініціативу зробити,
чи свою, чи в кооперації з кимось, чи допомагати музею. Але не просто, знаєте, не просто там, от вам бабло, там, а приймати участь. Безпосередньо со створення. Угу. Щоб було, щоб спільне... Тобто акумулювати треба якісь зусилля, не кожен сам по собі. Звісно. І мене запитують, чому в Україні так мало музеїв, наприклад? Тому що в нас культура колекціонерів і 100 років тому, і сьогодні була дуже маленька, дуже скромна. І нам потрібно це підтягувати. Розумні колекціонери можуть зробити для країни іноді більше, ніж розумні чиновники. Скажіть мені коротко, так чи ні? Ти все, про що ми говоримо, створення культурного середовища, збереження, розширення, воно допоможе нам виграти війну? Звісно. Ми, знаєте... Без цього не можна? Я згадую одну серію. Така вона. Олександр Чекміньов, фотограф з Луганська, колись працював над одним проєктом. А проєкт був... мав дві сторони. Він хотів знімати, сфотографувати портрети ветеранів в Україні, переможці так звані, і переможені в Німеччині, щоб випустити спільну книгу. Проєкт, на жаль, отримав лише одну сторону. І переможці є лише наші ветерани, які живуть в Україні. Цей проєкт, до речі, був показаний і в основному проєкті «Арсеналі». Але він з великими очима, сльозами на очах, він розказував про долі. Він дуже сильно переймається. Чому він п'є? Тому що він переймається долею того, кого знімає, кого фотографує. Тому що він бере на себе частину того. І він показав справжню картину, як живуть наші переможці. Це дуже і дуже важко перенести, якщо ти людина емоційна. Без сліз, да. Але він каже, я почав працювати над німцями. Але цей проєкт не складався. Тому що це є старі, які не виглядають як переможені, які перемогли. Вони як виглядають як переможці. Тому питання, хто програє, хто виграє. Ви знаєте, розумієте, культура – це завжди виграшна позиція. Навіть якщо ви фізично можете там армреслинг той, да? Рука може впасти іноді не на твою сторону, але ви завжди виграєте. Тому що культура – це є найбільший козир, ніж війна. Ось є якесь прізвисько неофіційне в культурному не середовищі? Не знаю. Садівник годиться? Ну, нехай буде. Павло Садівник Годімов. Напевно, по-моєму, хороше таке слово. Добре, будемо саджати і ростити. Так. І хай кожен отримує своє задоволення чи від процесу, від результату, але головне, щоб виграла Україна, і виграла людина, і виграв гуманізм, і культура світова. Добре, домовились? Домовились, як ви кажете, якщо садівник, то я приймаю. Домовились. Дуже дякую, що дякую сьогодні вам. Прийшли. Ми, як завжди, говорили зовсім не про те, про що запланували, але такі вони творчі люди. Слово за слово і... Дуже цікаво. Насправді, дуже цікаво і дуже добре, що я для себе знайшла підтвердження своїм сумнівам якимось. Тому що такі неординарні точки зору прозвучали сьогодні. Для багатьох, я думаю, вони потрібні, щоб вони над ними просто подумали, переосмислили. І може завтра вони подивляться на світ іншими очима. Не треба нашими з вами або вашими, хай своїми. Я думаю, що в Україні є велика перевага. Велике щастя, бо багато людей, які тут живуть, мають свою думку, мають візію, мають талант і мають ще можливість не просто працювати, а працювати з задоволенням. Тому я, чому я звідси не поїду? Тому що я страшенно люблю Україну і українців. І ця любов, вона не може пройти, тому що... Ця любов або є, або її нема. Це так само, як і щастя. Безумовно. Так, що, да, я вважаю, що немає більше щастя, ніж любити свою землю. О, як добре це чути, дуже приємно. Дякую вам дуже і дякую глядачам. Це був проект «Пані та панове» за участю Павла Годімова. На все добре, до побачення. Хай буде мир.